Щоб створити сильну громаду з достатньою економічною активністю на власній території, з ініціативними працюватими людьми, що забезпечуватиме гідний рівень життя, населення обере пріоритети в розвитку і фінансуватиме освіту, охорону правопорядку, медицину, дороги та інші напрямки, голови трьох населених пунктів Руської Мокрої, Лопухова, Ущорної і Тятівського району зініціювали створення ОТГ. Так, є рішення, у нас є позитивний висновок, щоб об'єдналися три населені пункти – це Руська Мокра, Лопухів і з центром селища Ущорна. Є позитивний висновок, але на даний час поки раз треба, щоб рішення ми прийняли на вибори на СВК, але раз так все в воздусі висить. Але на другий рік буде примусове, значить будемо об'єднуватися у Ущорнянську, Кущ, Лопухово, Руська Мокра, з центром Ущорні. Як каже голова Ущорнянської селищної ради Петро Костяк, вирішили об'єднатися за взаємною згодою, адміністративним центром за географічним розташуванням має стати Ущорна. Наприклад, у Лопуховому більше населення є, що у Мокрій є 2000 населення, там 4, у мене 1500, але географічно, просто географічне розташування, центр Ущорній. І зато прийнято рішення зробити центр Ущорній. Наступним і дуже важливим кроком будуть вибори голови майбутньої ОТГ. Так, закон прийнято на вибори. Всі бажаючі, хто бажає, будь ласка, на вибори, кому дозволяє закон, здоров'я. Ну і, як це каже, якась ініціатива, що робити, щось зробити, якийсь за собою зробити історію, слід. Головними цілями та перспективним планом роботи в об'єднаних громадах поділився Петро Костяк. Ну, є плюси, є мінуси в об'єднаних громадах. Треба мало поміняти там і закони, щоб більше, зараз на даний час є права, там, да, об'єднані громади, які вже об'єдналися, в них є права. Але все залежить від того підприємства, які там розташовані, чи будуть ті податки, чи буде спроможна та громада содержувати ту громаду. Тому що багато шкіл є, садочку, лікарню. От лікарню треба багато розвинути, так, щоб було там доступні ліки і все, щоб... Одна з ключових проблем, з якою можуть зіштовхнутися у громаді – це нестача кадрів. Я думаю, що дуже велика проблема буде в кадрах. Щоб создавати ті відділи, там лікарі хороші, вчителі, треба буде хороших кадрів, особливо на такі відділи, там, які там вже треба створити для громади, для потреб людей. Наразі в Тячівському районі дві діючі об'єднані територіальні громади – Тячівська і Вільховецька, утворені ще 2015 року, які є одними з найуспішніших. Є тут і 7 перспективних громад з центрами в Тересві, Буштині, Солотвині, Дубовому, Нересниці, Углі та Ущорні. Про це нам розповіли в Центрі розвитку місцевого самоврядування.